і мертвим, і живим. Отак і ви, прочитайте, щоб не сонним снилось всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх. Твердими руками і діточок поцілує, вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, не вечірній, тихо засіяє. Обнімітеся ж, брати мої, молю вас, благаю. Дуже близько Львова. Це є мій рідний сестри чоловік. Він з дружини поїхав, щоб допомагати на Майдані за боротьбу і свободи України і для своїх дітей, щоб діти мали жили в свідній Україні. І 20 лютого його застрілили снайперським кулею просто в голову. І він помер за свободу України разом з всіма, щоб вони стріляли там 76 чи 100, постріляли вони всі герої за Україну. Герої не вмирають. І у нас тепер небесна сотня, ангели-охоронці нашої України.